Мені відкрилося, що хто говорить на марно ім'я Ісуса Христа. Той, хто стоїть в церкві і каже: Господи, помили, Господи, прости. Ісусе, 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 прости мене, прости мене, прости мене. Це ті, народжені згори, які навіть того не знають, які не настановлені правильно на слово. Які нічого не знають. Вони далі стоять і кажуть: Ісусе, прости, Ісусе, прости мене, прости, я грішна, Та в мене там погано, Ісусе, поможи мені. Ото в мене ноги болять, поможи, щоб мене ноги не боліли. І зціли мої ноги. Ця людина і перше сказала слово Ісус Христос намарно. І другий раз сказала Слово Ісус Христос намарно. Чому? А я вам зараз скажу: Він вас вже простив. Почніть дякувати Йому. І Якщо ти зробив якийсь гріх, то скажи, Господь: все, я зробив гріх, простий, я більше робити того не буду. І не роби гріха.